розпочну якраз з політичних репресій, з чого і розпочинала «Самопоміч». Ми з партією «Свобода» є політичними конкурентами, цивілізованими політичними конкурентами. Але я вважаю, що жоден з політиків сьогодні не може мовчати, що з партією «Свобода» просто розправляються за те, що вони публічно оголосили висновки Державного фінансового контрольного органу про глибоку системну корупцію уряду. Припиніть розправу з партією «Свобода». Вони поклали своїх людей на Майдані, вони зараз, на відміну від багатьох партій, воюють на фронтах і реально кладуть там життя. І всі знають, що вони ніяких силових заворушень з гранатами не влаштовували під парламентом. Припиніть, випустіть людей і дайте нормально партії «Свобода» функціонувати. Я вважаю, що це справа честі. Тут справедливість повернути.